Ти хіба не турецька віра? Ані московська, ані польська. Я чолом б'ю перед тобою. Нехай твій товариш зголосить тебе, іди переді мною. Я ждав тільки, зажду ще хвилину. Мій кінь на подвір'ю вже десь по коліна вибив землю. Нехай ще виб'є на палець два. Місах усе те вислухав і ввійшов до Салямліку, бо Валі з нетерпеливості вже плескав в долоні. «Ти чо так довго конопадився в дальні?» – Валі спитав Місаха. «Бо там була цікава сцена». Місах розказав Валі все, що чув. «Всього безличника цілком не прийму», – Валі відповів. «Або вислухаю його коротко перед дверми Салямліку і відправлю», – додав, подумавши хвильку. Валі вийшов до ждальні. Місах за ним. А в ждальні вже були три нові особи. «Хто то жде від рана?» – Валі спитав грімко. Молодий парубок, що стояв під вікном, поступив два кроки вперед, поклонився і відповів коротко. «Я? А що ж ти маєш мені сказати? Говори, скоро і коротко. Мій отаман післав мене до Валі Ангори з важним ділом. Але людська пам'ять не вічна. Я тут ждав на аудієнцію так довго, що вже й забув, яке від отамана дістав доручення. Може, отаман вийшли ще раз когось іншого, такого, що має ліпшу пам'ять і не забуде, хоч би тут стояв каменем 3 дні і 3 ночі та ждав своєї черги». Парубок обернувся і вийшов. У ждальні всі стояли остовпілі, не виключаючи Валі. Цей схаменувся перший. «Держіть його! Заперти брами, щоби не втік!» Валі видобув з-за пояса пістолю, приступив до вікна і випалив крізь вікно вгору. Саме тоді смільчак скочив на коня і пустився до брами. Однак вистріл заалярмував усю службу. Зазброєні люди вирвалися на подвір'я. З хати при брамі вискочив ворітник і запер браму перед самим носом смільчака. Цей не сумнівався, що тепер всі кинуться на нього, щоб його стягнути з коня, розоружити й ув'язнити. Толпа вояків у Валі обступила його півкругом. Стояли, не посуваючися вперед, бо смільчак стояв з шаблею у правій руці і з пістолею в лівій. Перший, хто приступив би до нього, пішов би землю гризти. Стояли, дожидаючи дальших приказів Валі. Сей бачив усе те, бо стояв у вікні. Біля нього стояли Місах і Севенгій. Валі розсміявся. «Мій батько все казав мені, що запорожці – лицарський народ, гордий народ», – Валі промовив. «А тепер сей молодик показав мені, що мій батько правду говорив. То запорожець?» Севенький скрикнув здивований. «А хто ж інший втяв би таке?» Валі відповів. «Приведіть його!» «Ні, позвіть його сюди! Нехай пригадає собі поручення свого отамана! Вислухаю його!» Один зі служби вийшов на подвір'я і переповів запорожцеві бажання Валі. «Перекажеш йому?» Козак відповів. «Що мама била мене, та не втім я. Себто я не такий дурний, як він гадає. Поки я стою плечима до стіни, ніхто не возьме мене живого. А як вступлюся відси, то обскочите мене, як пси діда. Я живий не дамся». Валі не треба було переповідати цієї відповіді, бо козак говорив так голосно, що чути було крізь вікно. «Ха, він і справді не дурний», Валі замітив і звернувся до Сивенького. «Знаючи, що ти прийдеш до мене, я цього запорожця нарочно не приймив перед твоїм приходом. Я хотів тобі йому зробити несподіванку і впустити його до себе в твоїй приявності. А тепер ситуація така, що ні в кут, ні в двері. А він сам не прийде сюди. Я теж до нього не вийду. Силою без проливу крові не приведеш його сюди. Тут хіба ти поможеш? Вийди до нього, скажи, хто ти.
обезпечи його, що йому волос з голови не впаде, і приведи його сюди. Позволиш приступити до тебе? Севенькі спитав по-українськи, переступивши круг тих, що козака обступили. Валій вислав мене до тебе. Хочу з тобою побалакати. Козак зразу лише розплющив очі. По хвилині крикнув. Ефенді, ти говориш по-нашому? Як довго я біля тебе, тобі волос з голови не впаде. Севенький відвернувся до вояків і махнув рукою. Вони відступили. Козак пхнув шаблю в піхву, пістолю за пояс. Скочив з коня і приступив до Севенького. «Ти мене ніколи не бачив?» – Севенький спитав козака. «Не скажу», – козак відповів, призираючися йому. «Так 5 років тому назад. Я тоді жив біля Солуня. Тоді я був 2 дні у Севенького. Справді Севенького мого брата». «Сивенький? Сивенький?» – запорожець крикнув. «Покійного Сивенького я знав, дуже добре знав. Вас ніколи не бачив, але чув про вас. По смерті вашого брата у нас говорено, що ви десь занапастилися або цілком забули за своє гніздо і відреклися нас». «Не відрікся. Війна не дала мені звістити вас про все, де і що дію. Тепер я покинув службу і вертаю до вас. Хочу доживати мого віку між своїми, ділити з ними долю і недолю. Ходи до Валі». Козак завів коня назад на давнє місце і пішов за Севеньким. «А чи пам'ять вернула тобі?» – Валі спитав. «А щоби не збрехати, я ніколи й не забувався. Чи все, що маєш переказати мені, довірочне, чи, може, можуть чути всі, що тут стоять?» «То не знаю, які то люди, що тут стоять. Отже, при всіх не можу говорити. Ну, хіба один Юсуф Паша може бути при тім? То ходи до Селямліку». Запорожець пішов за Валі і переказав усе те, що йому поручив був отаман його громади. З усього переказаного для Валі були найважніші вісті про все, що збірщики податків Валі сусідньої провінції Сівас заганяються аж в Ангорщину і немилосердно луплять народ. Отаман запорожців жалувався також, що не можуть користати з приділених їм пасовиськ, бо непокоїть їх сусідні громади вірмен. Валі обіцяв полагодити справу в користь запорожців. І козака відпустив. У Валі лишилися Сивенький і Місах. Козак пішов до квартири Сивенького. Сивенький вернув від Валі перед опівніччю. Козак мусив розказати йому про все, що його громада пережила, а відколи її перекинули в Малу Азію. На другий день Сивенький з кількома поручаючими листами Місаха виїхав з Ангори під проводом запорожця. З ним були ще Мортон, Василь, Юрко і Нуман. Оселя запорожців займалося на світ, коли з Карамагари, міста на східній окраїні Ангорського вілаєту в Малій Азії, виїхав їздець. Пустився в сторону, звідки надходив день. Ніхто не збагнув би, якої він породи був, бо його одяг не сходився з одягом жодного з тих численних народів, які всуміш заселювали всю сторону світу. Свита на нім була турецька, оперізана турецьким поясом. І на штани можна було би сказати, що вони турецькі, якби не те, що від колін щазали в чоботах з високими халявами, яких не носили народи, що здавна жили тут. На голові була шапка запорозького козака. Отже, гармонізувала з чобітьми. Зазброєний був так, як усі мужчини всіх народів всіх сторін. При боці – шабля. Через плечі перевішена рушниця і торба з амуніцією.
за поясом два пістолі й турецький запоясник. Що він був християнин, показав тим, що, виїхавши з гостинниці в Карамагарі, здоймив шапку і тричі перехрестився. Так робили всі богобійні християни, коли пускалися в дальшу дорогу. Сонце стало вже котитися вниз, коли їздець збочив з головного шляху на доріжку вздовж потока. Їхав далі потоком, попри спалені хати. Перед пару роками була це мала вірменська оселя, яку вирізали і спалили турки. За спаленою оселею був знов зелений степ, на котрім паслася невеличка череда овець, корів і пару коней. Чабани, побачивши їздця, стали вимахувати до нього шапками. Знов показалися спалені, зруйновані, зарослі бур'яном хати. Далі ті хати ставали густіші, але все-таки зруйновані, пусті. Нарешті їздець в'їхав в село за хатами, по руїні сяк-так полатаними, а зі замешканими. Від хати до хати понісся крик в українській мові «Калин вертає!». Народ вироївся на вулицю. Старші пішли за їздцем, котрий, не озираючися, причвалив на майдан, на котрім стояла церква, дім священика і дім отамана села. Станув перед цим домом, скочив з коня, уздечку приселив до залізного колістя та й у стовпі, вкопані перед хатою, і заковтав у двері. З хати вийшов сам отаман, бо вже крізь вікно бачив, що то Калин над'їздить. «Ти вже тут?» «Вже. Я вертав з людьми, що мають гроші. Вони в кожнім селі лишали потомлені коні, з ними і мого. За них, доплативши щось, діставали свіжі. Отже, я на чужий кошт їхав розставними кіньми. Між кіньми моїх товаришів у подорожі були два чудові арабські огирі. Вони лише тих арабів не міняли. Але й не треба було, бо то чорти, не коні. Не показували втоми. Як ти зорудував діло? Скажи лише, добре чи зле. Решту розкажеш на раді. Добре, бо у валі я неожиданно дістав поміч. Сідай, піду до пекарні сказати, щоб тобі принесли, щоб покріпитися. Пішли по старшину, а заки попоїш, і старшина зійдеться. Отаман не потребував посилати. А вість, що Калин, котрого вислано до намісника в Ангорі, вернув, рознеслася по цілому селу. Кожний старшина, кинувши, що мав у руці, біг до хати отамана. Калин ще не зачав їсти, коли двері відчинилися, і зі словами «Слава Ісусу Христу!» всунувся писар. Ще сей не зачинив за собою дверей, а залунало «Слава Ісусу! Судді!». За малу хвилину вся старшина була в хаті отамана. Прийшли також діди, найстарші віком громадяни. Хоч до старшини, себто до громадської управи, не належали. Між ними були три такі, котрі тямили січу на Дніпрі. Коли в році 1775-му москалі січ руйнували, вони, тоді ще 15- і 16-літні хлопці, втікли до турка разом з іншими запорожцями. Тепер два з них мали по 95 років. Один був ще старший, але своїх літ уже не тямив. Всі прочі громадяни цієї запорозької оселі в Азії прийшли на світ уже на турецькій землі. Були й такі, що хоч родилися на Запорожжі, а вже по зруйнуванню Січі, під впливом оповідань про старі часи Запорожжя втікали з-під московської руки і приставали до запорожців у Туреччині. Тепер всі вони опинилися в Малій Азії, в селі повирізаних і прогнаних турками вірменах. Раніше жили під Солунем, але турецьке правительство перекинуло їх аж сюди, бо не довіряло їм. Боялося, що християнські запорожці знюхаються з повстанцями
християнських народів Туреччини, або що їх збаламутять московські агенти. Послідній прийшов старенький священник. Коли вже всі позасідали на лавках під стінами, Калин став розказувати, як їхав до Ангори, як заїхав, і поки що, промовчуючи пригоду в палаті Валі перед аудієнцією, переказав вислід аудієнції. Отже, Валі закріпив за запорожцями ті пасовиська, які їм признано тоді, коли їх сюди заслано. До сусідніх аулів Валі вийшли строгий приказ, щоб не важилися виганяти свою худобу на сі пасовиська. Як хто сей заборони не послухає, то запорожці мають право худобу забрати, пастухів повбивати. Коли б який цілий аул виганяв худобу на пасовиська запорожців, то вони мають право збройно наїхати аул, всю худобу аула забрати, сам аул зруйнувати. Мудір, себто начальник повіту, обов'язаний в таким випадку дати запорожцям військову поміч. «То якийсь дуже добрий і розумний Валі», – замітив один старшина. «У Валі був такий, що вступився за нами та промовив до серця й розуму Валі. Але про це розкажу пізніше». «А про податки ти говорив?» – спитав отаман. «Говорив. Я йому сказав, що нас загнали сюди без худоби, майже голих. Хати були поруйновані, попалені. Ми сяк-так полатали їх та й бідуємо. Народ вимирає з голоду. За 2-3 роки, як розведеться худоба, – казав я Валі, – то, може, і на податки спроможемося? Дідько знає, звідки Валі знав, кілько в нас душ. Знав, кілько молодих, кілько старих і кілько дітей. Знав, кілько коней, кілько рогатої худоби, кілько овець і баранів. Признав, що то замало, щоб жити. Не те, щоб ще платити і податки. Отже, взяв та й відпустив нам податки на 2 роки. Чудо та й диво, що між турками знайшовся такий Валі, – замітив суддя. «Міркую, що він зле на тім не вийде», – Калин доповнив. «Він той податок лише закредитував нам. Сказав, що по 2 роках будемо сплачувати залеглий податок. Через 3 роки, знаєте, як і чим? Кіньми». «А звідки ж ми візьмемо коні?» – Віт скрикнув. «Саме на коні у нас найбільша посуха». «Я йому сказав все. Сказав, що ми дуже бідні на коні, що саме через те нам годі боронитися від напасті дошкільних сусідів. А на все слухайте, що Валій відповів мені. Я все чув, що запорожці – лицарський народ. Як то може бути, щоб лицар не мав коня? Щоб не мав коней, досхочу. Як немає грошей, щоб купити, то й лицарськість не поможе. Хіба би вкрав?» Я Валі відповів. А він розсміявся і каже: «Вкрасти можна гроші, вкрасти можна шапку, вкрасти можна тютюн. Але коня або дівку можеш украсти лише тоді, коли коня возьмеш зі стайні, дівку – з хати в твоїм власнім аулі. Як туркмен візьме вірменського коня з його пасовиська, або курд з татарського чи татарин з черкеського, то ось його в нас ще ніхто не назвав крадіжкою». Ціле товариство розсміялося. «Отже, Валій делікатно піддає нам гадку, щоб ми полювали на чужі коні. Ними самі запаслися і ними платили йому податок», – замітив сусіда. «Я так зрозумів його», – Калин відповів. «В цих сторонах взяти з чужої орди коня, з хати чужого аула дівку – то не крадіжа, а лицарський промисел. А знаєте, з ким я в Ангорі зійшовся?» Калин перебив гамір, який щинився по його звіті про аудієнцію у Валі.
А я там зійшовся з Василем і Юрком Ковтюками. То вони аж до Ангори загналися? Отаман замітив здивований. Я гадав, і ми всі гадали, що вони в Царгороді, на роботах. Вони були там. Вернули під Солунь. Але вже нас не знайшли. Коли дізналися, що турки перекинули нас до Азії, вони пустилися питати за нами і так замандрували аж до Ангори. «А чому ж не приїхали з тобою?» – отаман спитав. «Може, не мають коней і б'ють ногами?» «Коні мають, але вони не самі. Вгадайте, хто з ними? Чи радше, з ким вони?» На це питання, очевидно, ніхто не міг дати відповіді. «Вони зі Сивеньким». «З яким Сивеньким?» – отаман спитав. «Послідній Сивенький небіжчик». «Ха, але його молодший брат, живий, Паша Юсуф? Той, що від нас відстав і цілком пристав до турків?» «Юсуф Паша, Осип Сивенький. Він покинув уже службу і вернув під Солунь, щоби між нами доживати свого віку. Вже нас там не знайшов, отже пустився до Азії, щоб нас відпитати. Мандрував з різними пригодами. По дорозі зійшовся з Ковтюками. А я з ним зійшовся в палаті Валі. По аудієнції я пішов до гостиниці, де зійшовся з його товаришами. От у їх товаристві ще якийсь англієць і туркмен. З ними я й вирушив з Ангори. Вони задержалися в Карамагарі, бо там тепер ярмарок. Я не захотів гаяти часу, бо знав, що ви нетерпеливо вижидаєте вістки про мою аудієнцію. Сивенький дав мені свіжого коня, і я зараз пустився в дальшу дорогу. «У тебе щаслива рука, хлопче», – промовив отаман. «У Валі виклопотав усе, що від Валі взагалі можна дістати, і знайшов та справив до нас чоловіка, котрий може багато зробити для поправи нашої долі. Наші сусіди і наш мудір будуть обережніші і ввічливіші в поведенню з нами, знаючи, що у нас турецький паша, котрий знає дороги до вищих урядів і до різних падишахових достойників. Та вже ж став нам у пригоді», – Калин додав. «Валі не був би такий добрий, якби не те, що Сивенький побалакав з ним. Ну, правда, що Баша з одним хвостом не така велика риба, як Валі, але все-таки достойник падишахового царства. Напрочем, хто знає, які між ними рахунки? Може, між ними таке, що рука руку миє?» Батьки запорозької оселі ще побалакали і розійшлися, розносячи по селу вість, що пасовиська обезпечені, що податки в завішенню, та що вільно лицарським промислом запастися кіньми. На другий день, коли вже смеркало, над'їхав Сивенький з чотирма товаришами. До пізньої ночі балакав з отаманом і священником. «Завтра скличу раду старшин», – отаман закінчив розмову. «Тепер лягай спати, бо ти здорожений. Треба, щоб хтось заопікувався моїми товаришами. Англійця умістив когось такого, що терпить на брак гроша. То багатир і сипле грішми на всі боки. Ну, Ковтюки мають тут свояків і вже пішли до них. Англійця з туркменом уміщу у мого сусіда. Він хоче найбідніший в селі, а має найліпшу хату. Правда, наробився з дітьми коло неї, але хата як палата. Англієць буде вдоволений». На другий день зійшлася до отамана рада. Прийшла вся старшина оселі. Прийшли діди, прийшов священик. «Ви всі?» – Сивенький промовив. «Вже від Калина знаєте, що я покинув службу і вернув до вас, щоб між вами лишитися до кінця мого віку. Про все нема що балакати. І не того я просив отамана, щоб зібрав раду. Я того просив вас зійтися, бо я привіз вам привіт
від ваших братів на Кубані. Вони знають про нас? Перебив один дід дрижачим голосом. Про нас? Запроторених на край чужого світу? Знають. І мною переказують вам свою просьбу. Я цю просьбу переповім, і ви рішайте, яку дати відповідь. Та чи взагалі відповісти? Мабуть, знаєте, що на Кубані зібралася, правда, поневільно, велика сила запорозького народу. По зруйнуванню Січі, а в році 1775-му, запорожці розбрелися по всьому світу. Зразу найбільше було їх на Дунаю. Лиха доля щораз більше розганяла та розсівала по світі запорозьке лицарство, колишню оборону і славу України. Щоб цей меч українського народу викинути поза межі України, москаль усіх запорожців, що були під його владою, загнав аж на Кавказ, над ріку Кубань. Кажуть, що нема нічого злого, що не вийшло б на добре. Дуже добре воно не є, що запорожці не на своїм прадіднім Дніпрі, а на Кавказькій Кубані, а все ж таки ліпше так, чим жити розсіяному між різними чужими народами і згодом щезнути. Головна сила запорожців, хоч тепер в іншим, не на своїм прадіднім місці, і хоч і під москалем, а все ж таки далі під боком України. Отже, кубанські запорожці надіються, що бодай на Кубані воскресне давнє Запорожжя і колись стане в пригоді своїй батьківщині. «Ой, дав би Бог!» А зітхнув один дід, що тямив Запорожжя на Дніпрі. Так думаючи, старшина кубанців звідки лиш може стягає на Кубань запорозьких недобитків. Таким способом старшина силкується скріпити все будуче нове Запорожжя. Стягаючи розсіяних по світі недобитків до себе, кубанці і їм роблять прислугу, бо одинцям не дають запропастися в морях чужих народів. «Багато пропало нашого брата через те, що ми не вкупі», – замітив суддя. «Кілько-то наших побусурменилося ще тоді, коли ми сиділи під Вардаром. А тут буде ще гірше. Тут не маємо з чого жити. Отже, братія розлазиться за хлібом. Піде, та й пропав. Не кожний ось такий, як Сивенький, що таки вернув до своїх». «Ще будучи в службі», Сивенький тягнув далі, «я зійшовся з одним кубанським старшиною. По довгій балачці, про старі часи на Запорожжі, він допевнився, що я моєї запорозької душі не запродав туркові, а я виміркував, що той старшина не московський запроданець. Ми оба були зразу як той, що силкується ходити проміж дощ. Але пізнавши один одного, ми розбалакалися цілком щиро. Коли він почув, що я з запорозької громади під Солуним, виявив мені намір кубанської старшини і просив мене, щоб я мою громаду стягнув на Кубань. Ну, я зараз будь-то би занедужав, і мене, як добре заслуженого інваліда, і пустили з війська. А що далі було зі мною, вже знаєте. Я знайшов вас і лишаюся між вами. Як гадаєте, що ліпше було би нам усім перенестися на Кубань, то проведу вас. Тепер я відійду, а ви радьте без мене. Я підчинюся вислідові ради». Сивенький вийшов. Довший час не промовив ніхто. Всі сиділи похнюплені і пережовували все, що чули від Сивенького. Мовчанку перебив отаман. «Ми раді би почути, що на це скажуть наші діди.
ті, що власними очима бачили прадідне Запорожжя, що разом з запорозьким лицарством покинули дідизну, бо не хотіли жити під рукою московського царя. Найстарший дід зітхнув. «Просимо, діду!» – отаман заохочував його. «Скажіть слово!» «Коли так, то послухайте мене!» – промовив найстарший дід. «Ви всі знаєте, як я люблю москаля. Я все стояв за тим, що ліпше нам усім згинути, як вертати під царя. Але я був такий, бо мене ніколи не покидала надія, що здужаємо відбудувати Запорожжя на Дунаю. Всю надію майже розвіяла зрада Гладкого і тої черні, котра пішла за ним та втікла до москаля. Хоч за цю зраду турок зруйнував Дунавецьку Січ, багато запорозького народу вирізав і решту недобитків розсіяв малими оселями по всій Туреччині, я ще не тратив надії. Але тепер, коли від поневолення Запорожжя москалями минуло 80 років, від зруйнування Дунавецької Січі 50, коли поза межами царської влади нема одної запорозької громади, в котрій було би більше як 1000 душ, коли ті недобитки живуть розсіяні в морях чужих вір і розпливаються в них, коли справді є надія, що на Кубані віджиє давнє Запорожжя, то чим більше там буде запорозького народу, тим скорше все станеться. Тим скорше встане Запорожжя, і ми, наш гурток, не щезне, так як сніг щезає на сонці. Я за тим, щоби піти за радою кубанської старшини. Дід замовк і захлипав. Ще промовляли оба другі діди, і промовляли так само. Старшини вже й не радили над питанням, іти на Кубань чи ні. Говорили тільки про труднощі такого переселення. Вони знали, що турок не відпустить їх від себе. Ще й до свого ворога, московського царя, позвали Сивенького. «Ти сказав, – промовив до нього отаман, – що проведеш нас на Кубань. В ім'я Боже, веди!» «А чи всі згідні?» – Сивенький спитав, позираючи недовірливо на дідів. «Всі, – отаман відповів, – ми всі пішли за радою дідів». «Ну, коли так, – Сивенький промовив, – то язик за зубами. Ми важимо нашими головами. Як турок пронюхає, що ми затіваємо, то самі знаєте, чим це скінчиться. Я повис би на найвищому стовпі, бо я, хоч і турецький паша, перший кинув між вас гадку покинути турка і перейти будь-що будь до його ворогів. Тим ти не журися, отаман перебив. Між нами нема довгоязиких. І необережних нема, бо ми не діти. Ми лише ломили собі голови питанням, як видобутися з-під турецької опіки. Ми тепер як та душа, що рада б до раю, але її не пускають туди гріхи. Коли ти загадав провести нас, то, мабуть, уже знаєш, як нам переступити турецьку межу. Я сам ще не знаю, як, Сивенький відповів. Але, гадаю, спосіб знайдеться. Я насамперед проберуся сам на Кубань, щоби діло перебалакати з кубанською старшиною і обезпечити місце, як найкорисніше для нашої оселі. А по моїм повороті будемо промисляти, як від це видобутися. Я для нашої цілі надіюся використати мої давні і нові знайомства».
При помощі тих знайомих і приятелів нам не важко буде переселитися звідси під саму Кавказьку межу. Там ніхто не буде нами журитися, отже, легко буде малими гуртками чи й всім вкупі перекинутися на Кавказ і пробратися на той бік його аж на Кубань. Всі признали, що так було би найліпше. Рада договорилася до того, що Сивенький, який тиждень буде відпочивати по довгій подорожі з найрізнішими пригодами, і потому сам поїде на Кубань. До Трапезунту поїхав би верхом, далі морем. Щоби турки не задержали його, Мортон купив би в Трапезунті вітрильник, і Сивенький поїхав би як капітан Мортонового корабля. «Добре, що той грошовитий англієць мені по дорозі нагодився», – Сивенький закінчив раду. Старшина розійшлася. Василі ані через думку не прийшло нікому, що старшина врадила переселитися на Кубань. Сивенькому сходили дні, головно на довіручних розмовах зі старшиною. Мортон ходив від хати до хати і казав показувати собі всякі запорозькі старинності, принесені ще предками скитальців з Запорожжя до Туреччини. То були старі рушниці, порохівниці, кульбаки, ножі, чарки, гудзи, військові значки, люльки. Люди не розуміли мови Мортона, але від Сивенького знали, що багаті англійці – диваки. І такі речі, яких тепер уже ніхто не вживає, скуповують за грубі гроші. Мортон платив добре. Вони були бідні. Отже, ті непотрібні їм речі дуже радо продавали йому. І Мортон був доволений, бо призбирав цілий музей. Нарікав лише на одно, що за ніякі гроші не може дістати старинної запорозької шаблі. Хоч бачив не одну, ніхто не хотів продавати. «Запорожець не продасть ні рідної мами, ні шаблю», – Сивенький говорив йому. «А хіба заміняє на ліпшу? Ну, очевидно, шаблю, не маму. Або якби за одержані гроші міг купити ліпшу. А тут не купить ліпшої. Отже, старої не продає. Як заїдете зі мною на Кубань, то, може, там купите. Бо там буде більше запорозького народу, котрий має нагоду купити другу шаблю. Очевидно, що поїду з вами. Коли я вже тут зібрав цілий музей запорозьких старинностей, то хочу мати комплект». Минув тиждень, і Сивенький з Мортоном стали виряджатися в дорогу. У хаті отамана зібралася старшина, бо на другий день досвіта Сивенький від'їздив. Треба було все й те обговорити. Хоч уже цілком стемнілося, рада не зачинала радити, бо ще не було священика. Коли вже отаман хотів посилати по нього, надбіг малий попович. «Тато просили, – сказав, – щоби паша відклав свою подорож. Причина важна. За яку годину тато прийдуть, але не самі?» «Ну, причина, мабуть, і справді буде важна, – промовив отаман. Наш священник ніколи не робить з мухи вола. Заждім». Сивенький пішов до Мортона сказати йому, що завтра не поїдуть, і вернув назад до отамана. Коли прийшов, там уже був священник з якимсь високим, кремезним, але старим, з білою, як сніг, бородою, турком. «Цей турок, – священник зачав, показуючи на приведеного ним гостя, – то не турок. Турецький одяг взяв на себе, щоб легше було пробратися до нас. Він такий же запорожець, як ми всі. Його батько був запорожцем, запорожцем був його дід. Замолоду промишляв шаблею. Коли його найближчі товариші мусили свої шаблі віддати на услуги москаля, запорожець Клим постригся в ченці.
став отцем Клементієм. Коли його товариші пішли на Кубань, і він подався туди, став душпастером одної кубанської станиці. А чого він сюди прийшов, нехай сам скаже. Очі всіх звернулися на патріархальну стать отця Клементія. «Скажу вам, – отець Клементій промовив, – чого я на старості літ пустився в таку далеку і не цілком безпечну дорогу. Маю одинокого сина. Я мав його. А тепер один Бог знає, чи ще маю його. Коли у нас там, на Кубані, стали радити, щоби докупи стягти розпорушених по всьому світі запорожців, я сказав синові, що моє родинне кубло десь аж всередині Малої Азії. Я був би щасливий, якби внуки того куріння, з котрим мій батько втік на Дунай, перенеслися до нас на Кубань. Ваш батько з нашого куріння? І з нами покинув Запорожжя? Перебив один дід. А як його кликали? Іван Красій, отець Клементій відповів. Красій? Крикнув дід. Та він же ж був моїм сотником. Помер саме місяць перед зруйнуванням Дунавецької Січі. А його син пропав. Ми гадали, що його вбили турки, коли руйнували Січовий город. Це ви? Той запропащений син? Я. Мене турки не вбили, бо мене тоді там вже не було. Я согрішив і з гладким втік був до москаля. Я пережив усе те, що пережили запорожці гладкого. І напослід опинився між кубанцями. Хоч покидаючи вас, я був ще молоденьким парубком. Отже, ніхто з вас мене не тямить, і я нікого з вас. Я затужив за вами. Я міг перенестися до вас, але мені бачилося, що для вас і будучини запорозького війська було би ліпше стягнути і вас у Кубанщину. Моєму синові Іванові ця думка так заїхала в голову, що він рішився віднайти вас і спровадити вас до нової землі запорожців. Я його поблагословив на дорогу, і він пішов. А як пішов, так і пропав. Минув рік без ніякої вісті від нього чи про нього. Про це вижидання я рішився віднайти його живого або його могилу. Насамперед, думав я, треба провідати, чи він зайшов до вас. Допитав я вас і від вашого панотця вчув, що до вас взагалі не навідувався ніякий кубанець. Значить, мій син застряг десь в дорозі до вас. А хто вам сказав, спитав отаман, що ми в всіх сторонах? Ну, що вас вивозять з-під Солуня, ми таки зараз знали. Що вас поселили в ангорськім Віляєті, розказали нам мандрівні купці-вірмени. А куди пустився ваш син, виряджаючися до нас? Крізь цілий Кавказ. Дорога, казав, довша і не така вигідна, як морем, але безпечніша тим, що вже майже весь Кавказ був у московських руках. У турецьких частинах легше було непомітно проховзнутися проміж різні народи і народці. Тепер і я, вертаючи, помандрую туди. Може, таки відпитаю сина. «В вашім віці в таку дорогу?» – отаман спитав. «Без провідника? Без молодших і опитних товаришів?» «Дарма». «Іду з вами», – розмову перебив Сивенький. «Я й так у дорозі до вас. Ще поговорю з моїм англійцем. Може, і він поїде з нами? У такій подорожі він добрий товариш, бо не трус».
і стріляє, як жаден запорожець. Добре було би, якби з нами пішли ще два козаки. Вже на другий день, бо старому батькові пропавшого сина горіла земля під ногами, товариство вирушило в запорозької оселі. Клементій, Севенький, Мортон, Василь, Юрко і Нуман. Біля коня Мортона біг великий, перестобурий Хорт. «Бачу, до вас причепилася якась собака», – Севенький промовив до Мортона. «Наженіть, бо піде з нами, і її пан буде плакати за нею. Гарний собака. Я такого ще не бачив». «Пес не причепився. Я від свого бувшого пана не втік. Я купив його від якогось бідного козака. А такої собаки немає ніхто в цілій Англії. Не знаю, і його бувший пан не знає, яким способом собака знайшлася в цих сторонах. Мабуть, загубили її якісь приїжджі купці. То австралійський Хорт. Мудра собака. І небезпечна для ворога її пана. Біда тільки в тім, що я говорю лише по-англійськи, а вона ж розуміє тільки по-турецьки. Козак, що продав її, подав мені слова і цілі речення, які собака розуміє. Я записав собі і час до часу прочитую писульку, щоб навчитись балакати з собакою». «Ха, ви не хотіли вчитися по-турецьки, щоб розмовитися з людьми, а тепер таки вчитися, щоб балакати з собакою?» «А в найближчому місці найду драгомана, щоб посередничав між мною і собакою». «Навчіть собаку по-англійськи, вимовляючи приказ одночасно обома мовами». «О, добра рада. Але, може би, ви схотіли бути навчителем? Ви знаєте обі мови. Собака й вам може стати в пригоді». Савенький позвав собаку до себе, очевидно, турецькою мовою. Собака станула, позираючи то на Мортона, то на Севенького. Не знала, чи послухати. Чи вільно їй відступити від її пана? Мортон показав рукою на Севенького. Собака зрозуміла і стала бігти коло коня Севенького. Товариство причвалало до ріки Кизиль-Ірмак. І горі рікою пройшло цілий вілеєт Сівас. Потому промеженою Сівасу і Ерзерумського вілеєту заїхали до горішнього Єфрату. Горі рікою їхали далі Ідсходові, наближаючися до Кавказької межі. Такий шлях вибрали, бо Іван Красій міг лише ним іти, прямуючи з Кавказу на Ангору. По дорозі товариство попадало на оселі найрізніших народців. Найчисленніше жили в цих сторонах вірмени. То був дуже рухливий купецький народ. Наші мандрівники надіялися між тими людьми, що нишпорили по всіх усюдах, знайти кінчик нитки, по котрій можна би зайти на слід Івана. Вірмени жили головно в містах. Тимто й товариство задержувалося в кожнім стрічнім місті, у кожній більшій оселі. Все, очевидно, спинювало похід. Чим далі від сходові, тим небезпечніша була подорож. В східній Ерзерумщині жили всуміш найрізніші племена – дикі, войовничі, розбишацькі. Товариство попадало на аули курдів, татарів, туркменів, черкесів, георгійців, абазів, циганів і інших племен. Найнебезпечніші були дикі ляси, що жили майже виключно з розбою. Проміж аули, які були на шляху товариства, можна було непомітно проховзнутися, але товариство не оминало їх, бо в кожній закутині можна було попасти на слід Івана Красія. Одну ніч товариство ночувало в селі християнських халдеїв. Коли начальник села почув, що крім одного туркмена всі мандрівники-християни, ну, хоч не такі, як він, прийняв їх дуже гостинно. Обережною балачкою Севенький силкувався і тут знайти буде якийсь натяк, котрий міг би навести на слід молодого Красія. Випитуваний начальник сказав, що
окрім вірменських купців, котрих він дуже добре знає, від року через оселю не пройшов ніякий сторонський. Запитаний, чи не чув, що про татарську орду Орбея в Асахаді, начальник відповів, що аули сієї орди добрі 2 дні їзди від нього. Лише дорога до них небезпечна, бо йде попри аул найбільших у всіх сторонах розбійників. Цей розбійничий аул курдів можна обійти, але треба покинути вигідний шлях долиною Євфрату і продиратися крізь густі підгірські ліси. Хто цього не знає, той в аулі курдів закінчить свою мандрівку на цім світі. Як ви хочете поступити до Ерзерому, то вам найліпше буде пробратися через Євфрат. Потім, бо цей шлях вигідніший, і нема розбешацьких аулів. «Я мушу бути в Орбея», – Сивенький відповів. «Має передати йому письмо від Місаха Мурзи». «Від Місаха?» «Сина вбитого і братанича теперішнього Бея, далібабських татар? Він жиє? Де він тепер?» «Я познайомився з ним у ангорського валі. Він, мабуть, тепер сидить в Ангорі у приятеля свого батька, хоч Ерзерум має свого власного валі. Стрий Місаха, мабуть, і буде мусів вступитися. На його місце, на місце покійного Бея, верне син покійника. Ангорський валі дуже добре записаний у Стамбулі. Над головою Ерзерумського валі, покровителя ворогів Місаха, збираються хмари. Він страшно лупить народ, але не в користь султана. Орбей і Місах однолітки, вони великі приятелі. Отже, я мушу бути у того Орбея. Тимто і не можу виминути аула розбійничих курдів. Кажеш, що шлях іде попри їх аул, а відстань між шляхом і аулом велика? Ну, які 4 версти. Стрібую проховзнутися попри аул вночі. Проховзнешся, як на шляху не будуть розставлені їх звідуни. Живцем закопані. Товариство попрощало гостинного халдея і рушило в дальшу дорогу. Шлях ішов далі, долиною між Євфратом і пасмом гір. День минув без ніякої пригоди. Товариство розклалося на нічліг під чистим небом, в чагарнику край самої ріки. До оселі розбійничих курдів було ще півднини дороги. Товариство загадало пройти попри аул вночі. Отже, рада порішила, щоб із місця нічлігу вирушити аж у які 3 години з полудня. Мортон узяв рушницю і з хортом пішов трібувати щастя. За якою 15 хвилин товариство почуло стріл, і хвилину потім надбіг Мортон, але без убитого звіра і без собаки. «Ви, мабуть, застрілили собаку?» – Сивенький спитав, сміючися. «Але з вас і стрілець. Замість звіра, з котрого товариство мало би печеню, ви робите діру в грішнім тілі слуги Місаха. Або вбиваєте власну собаку. Ну, що я пострілив Садука, самі знаєте, був божий палець. Тепер я застрілив не собаку, а козу, до котрої стріляв. А де ж вона? Де хорт? Коза лежить там, де впала, а хорт біля неї. І біля якогось такого звіра, якого я ще не бачив, про якого ні чув, а ні читав. Є аж 3 штуки. 3 кулі, як людські голови, лежать неподвижно. Якби не те, що одна застогнала, я гадав би, що то відрубані людські голови. Саме в хвилині, коли впала застрілена мною коза, пару кроків за нею щось застогнало. Я глянув туди і побачив ті 3 кулі. Хорт жалісно заскавулів і наїжився. Кажу йому: «Бери!» А він, не знаючи, що це за біда, ще й пару кроків відступив. Я також не підступав ближче, прибіг сюди. Ви грайте, що робити? «Підемо подивитися», – Сивенький сказав. «Ведіть».
Може би ще хто пішов? Бог знає, що то за мара. За Мортоном пішли Сивенький, Василь і Юрко. Всі з рушницями, готовими до вистрілу, з ножами в зубах. Коли підходили до місця, побачили, що Хорт завзято порпає і викидає землю. «То люди! Закопані в землю!» Вихопилися з чотирьох уст, коли станули на місці. «Не диво, що я здалека не цілком пізнав, що це таке!» промовив Мортон. «Їх голови такі напухлі, що очей не видко!» «То їх так мухи покусали», – замітив Сивенький. «Біжи, Василю, до ріки і принеси в шапці води. Ти, Юрку, а йди до нашого леговища по горілку. Нехай також Нуман прийде сюди. Візьміть по горшкові, щоб зручніше було землю відкидати». Ковтюки відійшли. Сивенький і Мортон взялися до роботи, котру вже зачав був Хорт. Ножами розрушували землю і вигортали пригорщами. По хвилині надбіг Василь з повною шапкою води. Сивенький брав воду пригорщами і вливав в уста закопаних. Нелегка то була робота, але все-таки вода, бодай краплями, зайшла до уст. Пробралася до горла і далі. Решту води Сивенький виляв на голови нещасних. Застогнав один, за ним другий, третій. Нуман прийшов з горівкою. Сивенький вляв кожному по пару крапель в уста. Вони стали йойкати. Василь носив далі воду. Коли притулив до їх уст, вони сербали жадно. Решту води виливав на них. А закопані очуняли. Але ще не могли говорити. Ціле товариство стало ножами випорпувати землю та вигортувати її горшками й руками. Пес також порпав. Нарешті повитягали нещасливців, занесли їх над ріку, роздягли і зливали водою. Вони порозплющували очі і тупо гляділи на своїх спасителів. «Хто ви?» – Сивенький спитав. «Асахад», – відповів один. Більше не годен був промовити. «Асахад? Ви татари з Асахаду? З орди Орбея?» «Так», – татарин відповів. «А хто вас закопав у землю?» Татарин не відповідав, лише застогнав. «Вони знесилені, мабуть, довго були в землі. Їх треба підготувати, то скоро очуняють». Нуман розклав вогонь. З кози, вбитої Мортоном, вирізав кусень м'яса, а вкинув у горшок з водою і поставив на огні. Другий кусень м'яса шкварив на рожні. Юшка скоро була готова. Сивенький дав татарам насамперед юшки, потім по півчарочки горілки і по кусничкові м'яса. Вони віджили. І один з них, Шамай, став розказувати. «Ерзерумський валі – великий душман, знущається над народом і лупить величезні податки. Найбільше завзявся на нашу орду. Всякими драчками вже зруйнував нас. На добавок, майже все те, що витисне з бідного народу, будь-то би для султана, задержує для себе. До скарбу султана висилає дуже мало, звиняючися тим, що народ бідний і не годен дати більше. Ми чули, що ангорський валі – справедливий чоловік, та що в Стамбулі не глухі на те, що він каже. Отже, наш бей вислав нас до валі в Ангорі з просьбою, щоб у Стамбулі заступився за нами. Ми гадали, що як він султанові або хоч лише великому візирові перекаже все, що ми йому розкажемо про нашого валі, нашого суддю і наших грабіжників, то нам пришлють іншого, справедливішого валі. Нашим нещастям було все, що ми мали добрі коні і вели дарунок для султана від нашої орди, коня, якого стайня падишаха безпечно іще не мала. Ми вели білого білійського араба,
щоб його передати султанові руками ангорського валі. Прискортіло нас їхати коротшою дорогою, попри аул курдів, добрими кіньми півднини дороги відси. Хоч ми попри аул їхали вночі, курди переймили нас, коні забрали, нас завели сюди і закопали. Сюди ніколи ніхто не заходить. Отже, курди гадали, що нас ніхто не знайде і не витягне з землі. А мене дивує, що курди не вбили вас, Сивенький замітив. Ми билися з ними і вбили 4 курдів. Отже, вони помстилися так, щоб ми конали в страшних муках, з голоду, з праги і заїджені комахами. А що ви за люди і куди вас Бог веде? Сивенький не хотів сказати всього, отже відповів. У нашому товаристві люди різної віри. Ми їдемо з Ангори саме до вашого бея. З Ангори? До Орбея? Крикнули всі татари. Може, від Валі? Спитав Шамай. Може, ви на провіди про господарку нашого Валі? Ми були у Валі в Ангорі, але їдемо до вас не на його приказ. Маємо власну орудку. До Орбея справив нас Місах Мурза. Мурза Місах? Син покійного бея наших сусідів. До нас зайшла була чутка, що він поїхав до Адани, щоб морем втекти з царства падишаха. Його стрій і теперішній бей його орди пустився був здоганяти його, але Місах таки втік. Всі гадають, що він таки пробрався до Адани і утік за море. А тепер чую, що він в Ангорі. Він в Ангорі під опікою ангорського валі. Ну, коли так, то нам уже нічого їхати до Ангори. Місах – приятель нашого бея. Він ворог ерзерумського валі і добре знає всі його практики і всі його злочини. Він все те розкаже, мабуть, вже й розказав ангорському валі. Незабаром покажеться, чи він справді має в Стамбулі таку силу, про яку в нас говорять. Чи скрутить в'язи нашому валі? Татарам сила вернула настільки, що вони хоч поволі, але таки у власних силах зайшли до леговища товариства, в котрім лишився був один отець Клементій. Всі три казали, що голодні, бо по кількох днях посту дістали замало м'яса. «Я не хотів переладовувати ваших порожніх шлунків, щоб не пошкодило», – сказав Сивенький. «Коли ж вам тепер бурчить у череві, то їжте, але також небагато. Щогодини потроха. А куди ви тепер обернетеся, як прийдете до сил? Не маєте ні коней, ані збруї?» «Вернемо до Асахаду», – відповів Шамай. «Коли в Ангорі Місах Мурза, то нас там уже і не треба. А коні роздобудемо на посолиську курдів. Може, яку збрую знайдемо? Будемо вертати горами. І вам радимо оминути це гніздо розбійничих курдів. Їдьте вкупі з нами. Проведемо вас, бо знаємося сторони». «Ми не минаємо ніякої оселі на нашім шляху», – обізвався отець Клементій. «Бо ми троха путники, а троха звідуни. Шукаємо одного запропащеного товариша. Гадаю, що як з нами Юсуф, незвичайний собі чоловік, але знатний старшина турецького війська, баша з одним хвостом, то нам в царстві падишаха не грозить ніяка небезпека. Курди, чи ж знають, що султан строго покарав би своїх підданих, коли без їх вини з голови його баші впав хоч би один волосок? В нашім вілаєті бунчук Юсуфа не поможе вам», – Шамай відповів. «Наш валі – потайний спільник цього розбійничого кубла, бо курди віддають йому третину всеї добичі. Як вас уб'ють, то не буде кому звістити про це султана. Як спасеться котрий, то валі подбає, щоб його
жалоба не долетіла до Стамбула. «Що хочеш?» Шамай звернувся до свого товариша Ашіка, котрий сидів опліч нього і раз у раз непомітно штовхав його ліктем у бік. Ашік відповів йому очима. Показав ними на отця Клементія. Шамай став старому пильніше призиратися. По хвилині встав і відійшов на бік. За ним пішов Ашік. «Ти, може, думаєш, що той старий подібний до того шпіона?» Шамай спитав шепотом Ашіка. «Того я й розбивав ліктем твої ребра», – Ашік відповів. «Я вже довго призирався йому. Ті чорні очі, той ніс, ті уста. Лише сей має білу чуприну і білу бороду, а той чорний, бо молодий. Коли старий заговорив, я вже не сумнівався, що то батько шпіона. Голос старого такий, що як він говорить, то я, приплющивши очі, неначе чую, що то шпіон говорить. А я не зараз помітив все. Але коли ти показав на нього своїм поглядом, мені доразу станув перед очима в'язень нашого валі. Твій, тепер і мій здогад, сходиться з тим, що старий сказав, коли я їм радив оминути аул курдів. Він сказав, що вони трохи звідуни шукають запропащеного. А може то батько шукає сина? На таке виходить. Воно лише з тим не сходиться, що той старий турок, а шпіон християнин. Мабуть, москаль, бо московський шпіон. А звідки знаєш, що старий турок та що молодий справді шпіон? А може би про це побалакати з Юсуфом? Вертай до товариства і справ пашу до мене. Але так, щоби прочі з товариства не помітили сього. Ашік відійшов. І по хвилині до Шамая приступив Севенький. Шамай відступив з ним далі в кущі і сів на землю. «Сідай, ефенді», – сказав. «Бо все, що маю сказати, буде, мабуть, дуже важне для цілого вашого товариства». Севенький сів, цікавий, що почує. «Ваше товариство спасло мене, спасло обох моїх товаришів», – Шамай промовив. «Чи віриш, що ніхто з вас не повинен боятися, що котрий з нас зробить щось на вашу шкоду? Що зрадить вас, хоч би ви тяжко провинилися проти самого падишаха?» Це питання Севенького здивувало і стривожило. «Чи він знає, що я приїхав сюди викрасти падишахові пригорщу запорожців?» Севенький подумав. «То була би чорна невдячність», – відповів. «Але що значить твоє питання? Ніхто з нас проти падишаха нічим не провинився. Ну, чи хто з товариства согрішив, не скажу. Але, мабуть, провинився син одного з твоїх товаришів. Син? Чий син? В нашому товаристві нема ніякого сина. Син того старого». Севенький цілий здригнувся і вп'яли в татарина допитливі очі. «То не турок, той старий. А чому так думаєш? Як його син не вихрест, то й його батько християнин. Та що ти верзеш про якогось його сина?» «Бачу, що не маєш до мене довір'я. Боїшся зради?» «Зради не боюся, тільки про дещо із найпевнішим приятелем не говорю, поти поки не бачу користі для самого діла. Тепер вже можу з тобою балакати, бо бачу, що все не буде без користі для діла. Ти щось знаєш. Бодай тільки, щоб нас вивести на тропу. А щоб показати, що вірю тобі і зради не боюся, розкажу, хто ми і яка ціль нашої мандрівки. Я справді турецький баша, але не турок. Я християнин. І той не турок. А він християнський священник.
Йому пропав син, а в дорозі з Кавказу до Ангори. Мабуть, між Кавказом і Ерзерумом. Ми силкуємося попасти на його слід. А ти, мабуть, знаєш щось про нього? Але що навело тебе на думку, що він син мого старого товариша? Я бачив молодого. Якби йому побілив чуприну й бороду, і якби додав на чолі пару морщин, то ніхто не пізнав би, котрий з них батько, а котрий син. І голос в обох одинаковий. А де ти бачив того сина? В нашім аулі, як його вели по сіпаки валі. Куди? Не знаю. Але як верну домів, провідаю. По сіпаки, що вели його, ночували разом з ним в нашім аулі. Вони сказали нашому беєві, що ведуть шпіона, спійманого десь біля Ерзеруму, чи в самім Ерзерумі. Був одягнений з турецька і їхав як турецький купець. А в гостиниці, до котрої заїхав, хрестився. І це й зрадило його. Ну, може, він і не шпіон? Може, яка інша причина спонукала його в дорозі крізь турецький край затаїти свій рід і свою віру? Так і так було. Отже, ти надієшся у себе дома провідати, куди його повели? Надіюся. Може, бей знає? Як ні, то, маючи початок тропи, знайдемо її кінець. Вже не потребуєте питати за поповичем. Отже, й не потребуєте поступати до аула курдів. Можете їхати з нами, горами. Тепер, з іншої причини, треба нам таки лишитися на нашим дотеперішнім шляху. Нам треба попри аул курдів, на те, щоб вони, зайняті нами, не думали про вас. Вертаймо до товариства. Але старому ані слова про те все. Щоби, як не знайдемо сина, заощадити батькові гіркого розчарування по хвилевій радості. Йому треба буде поволі робити надію. Але аж тоді, коли вже попадемо на виразнішу тропу. А чи курди не навідувалися до вас тоді, коли ви були закопані в землю? Сивенький спитав, коли вернув до товариства. Третього дня був один, відповів Ашік. Допевнився, що ми не щезли. Кожного з нас копнув ногою і відійшов. Нині знов минає третій день. Хто зна, чи знов який не прийде. Подивитися, чи ми ще живі. Нині ви ще не можете пускатися в дорогу. Мусите відпочати бодай одну добу, щоб вернула ваша сила. Тут небезпечно. Якби прийшла більша сила курдів, то не оборонимо себе і вас. А хоч би й оборонили, то не маючи коней, не втечете. А за кий жмінці відігнаних курдів прийде на поміч цілий аул. Перенесемося на інше місце, відповів Шамай. Таке, якого вони не знайдуть, хоч це і в сусідстві їх аула. Я зі сторони знаю ліпше, чим курди, бо вони що лиш торік прийшли сюди. А раніше були тут наші пасовиська. Шамай повів ціле товариство каменистим потоком, так що не полишалася ніяка тропа. Горі потоком йшли добру годину і поточеною, так само каменистою, зайшли в яр. Отут цілком безпечно, Шамай промовив, показуючи широку розколину в стрімкій скалі. До яру зайдеш тільки сею поточеною, котрою ми прийшли сюди, а в розколині як у хаті, бо пару кроків далі скала, що впала поперек розколини, і творить стелю. Входу може боронити один чоловік, станувши збоку і проколюючи списом чи ножем кожного, що схотів би всунутися досередини. Якби в ярі засіла облога, то забарикадуємо вхід з яру до розколини і вийдемо непомічені наверх яру. Щоби, обійшовши яр, зайти на те місце, обложники мусили би обійти ціле пасмо гір, бо аж від того боку хребта
є другий приступ до цієї розколини, але згори. А яким способом вилізеш наверх яру, коли скала стрімка? – спитав Сивенький. А в глибині розколена вузька, не наче комин. Як запрешся спиною об задню стіну, колінами об передню, вилізеш на вершок скали, а на горі – ліс. Разом зі скалою, що вгорі лягла поперек розколини, розколина творила простору печеру, в якій помістилося ціле товариство разом з кіньми. Лишивши одного товариша на сторожі перед входом, всі лягли спати. Товариші Сивенького повставали вже до схід сонця, котрого, впрочем, в глибокім яру не було і видко. Всі три татари ще спали твердим сном. Сивенький не казав будити їх, бо покріпний сон був їм потрібний. «У нас харчів обмаль», – Сивенький промовив до Мортона. «Товариство побільшилося о трьох голодників. На нині, може, вистане». «А ви гадаєте, довше сидіти тут?» – Мортон спитав. «Я гадав, що поїдемо зараз». «Таких обезсилених не можемо пустити самих. Їм треба би відпочати бодай ще до вечора. Супроти того, що нам ненаручно їхати вночі, мусимо ночувати ще одну ніч. А в сім'ярі не вполюєш нічого, а виходити з нього небезпечно, бо можуть побачити нас курди, ще закищезнуть наші татари». «А ті татари говорили, що вгорі розколена вузька, і нею можна вилізти наверх скали. Коли ми йшли яром, на його краю я бачив дерева і якесь звисаюче зілля. Отже, там на горі ліс. Де ліс, там буде і звірина. Полізу. І я стрибую». Оба перевісили рушниці через груди, пішли в глибину печери і стали лізти вгору, як лізеться комином. Коли вилізли на світло, пішли далі вгору, скачучи зі скали на скалу. Так вийшли в ліс, що покривав довгий хребет гори. Зайшли аж на кінець хребта, відділеного від сусіднього досить глибоким сідлом. У сторону долини, в котрій товариство знайшло закопаних татар, і в котрій пару годин дороги був аул розбійничих курдів, обі гори мали стрімкі стіни, без ніякої змоги зійти вниз або вийти на гору. Лагідний спад був тільки по противній стороні. Сивенький і Мортон звернулися туди і вполювали оленя. Взяли добичу і вернули знов до своєї квартири. Як вилізли з неї, так і зійшли комином. Татари вже не спали. «Ви куди?» – Сивенький спитав, бачучи, що вони ладяться відійти. «По коні?» – відповів Шамай. «Ми вже подужали, і нам крайня пора в дорогу. Пішки чи вже не підемо? Я знаю, де курди пасуть коні. Справимося так, що ті розбійники знати не будуть, як їм пропало три найліпші». «А чи це є гори, у котрої внутрі сидимо? Можна дібратися до вашого аула?» «Це найкоротша, найбезпечніша дорога. Не треба окружати довгого пасма гір, і по дорозі нема ворожих аулів. То вертайте домів пішки. Сам каже, що дорога недалека і безпечна». «Як?» – Шамай спитав здивований і неначе обиджений. «Вертати пішки, коли можемо мати коні? Коні нашого ворога! Ще й такого, що від нас відоймив наші. Що сказав би цілий наш аул, коли би провідав, що ми пройшли попри чужий табун і не привели додому пару коней? Ну то бодай заждіть, аж ми пустимося в дальшу дорогу. Ми влегшимо вам роботу. Поїдемо так, щоби попри аул курдів їхати смерком і запросимося до них на нічліг. А коли курди будуть зайняті такими гістьми, як ми, то не дуже будуть пильнувати своїх коней. А може буде так, що не лишимося в аулі ночувати, але поїдемо далі. Тоді курди безпечно будуть слідкувати за нами».
коли будемо окружати пасмо гір від півночі, ви, непомічені курдами, зробите все на полудневім кінці гірських хребтів». «І ця гадка не зла», – Шамай сказав, подумавши. «Отже, ви руште в дорогу в саме полудне. Ми пересидимо ту днину до вечора. Вночі виберемо собі 3 пари коней, або й більше, і також рушимо в дорогу». «Нащо вам аж 3 пари?» «Бо в аулі з нас сміялись би, коли б провідали, що ми мали змогу взяти, скажімо, 30 коней, а взяли тільки 3. Впрочем, наш обов'язок – відбити собі ті наші коні, які лишилися в руках курдів». «Ех, шкода, що нашого білого, мабуть, не буде в табуні. То за цінний жемчуг, щоб ризикувати, пускаючи його на пасовисько. Гадаю, що того коня, призначеного для самого султана, курди вже завели до Ерзеруму в дарунку для валі свого опікуна. За такого коня будуть могли робити, що схочуть». «Ви без збруї?» «На пасовиську будуть конюхи, бодай з луками і ножами. Це буде для нас придача до коней. Впрочем, як можете відступити нам, бодай, одного ножа, то сміліше будемо підбиратися до конюхів, і якби прийшло до бійки з ними, то нам легше буде одоліти їх». «Ножів маємо досить. Дамо вам 3. І одну пістолю відступимо вам. Ви з іншої сторони заїдете до Асахаду, а ми з іншої. Міркую, що ми будемо дома ще, заки ви наспієте. Чи розказати нашому беєві, що ви навідаєтеся до нас? Хто ви і яка ціль вашої мандрівки? Скажи, але тільки одному беєві, більше нікому. З мого товариства знають про це тільки батько пропавшого, Мортон і я. Василеві, Юркові і Нуманові скажемо про це аж тоді, коли прийдеться визволяти молодого. Беєві скажи також, що маю для нього письмо від його приятеля Місаха». Татари лишилися в печері, щоби дожидати смерку. Сивенький з товаришами від'їхав. Заки пустилися в сторону аулу курдів, поступили подивитися на місце, де попасали тоді, коли знайшли закопаних. Також подивилися на місце, де знайшли були закопаних татар. Ніщо не вказувало на все, щоби від часу, коли це місце покинули, був хтось тут. Пустилися в сторону аула. Не квапили, бо до аулу було півднини дороги, а товариство намірило заїхати до аулу смерком. У полудні зробили попас, розклали огонь, шкварили чвертку оленя і відпочивали. Мортон, як звичайно, взявши рушницю і хорта, нишпорив у кущах за звіриною. Товариство почуло стріл, але досить далеко від леговища, а в тій стороні, де був аул, за якою чверть години Мортон надійшов, двигаючи жирну козу. «Нам пора в дальшу дорогу», – промовив Сивенький. «Як далеко до аулу, докладно не знаємо, а нам треба бути там ще, заки зайде ніч. Та не ліпше було би таки обминути це розбійниче гніздо і перейти попри нього непомітно серед опівночі», – замітив Мортон. «До аулу мусимо поступити, щоби курдам не прийшла охота навідатися до укопаних ними в землю татар, побачивши, що їх нема, зараз вислали би погоню. А як ми заїдемо до аулу, то курди, зайняті нами, не будуть думати про тих, що не їх гадку ще в землі. Тепер ми в кожній хвилі мусимо бути приготовані на стрічу з курдами. Треба далі їхати з рушницями в руках». Білий кінь. Нуман злупив шкіру з кози, почетвертував її і розділив між товаришами, щоб був на дорогу запас. Роги Мортон приторочив до своєї кульбаки.
гадав, що довезе їх аж до Англії і приб'є в гостинній світлиці свого замку. Товариство рушило в дорогу. Коли виїхали з-поміж горбків, зарослих густим чагарником, а в'їхали на долину, покриту високою травою, і побачили свіжо витропану тясьму. Трава на тій тясьмі була похилена в сторону аулу курдів. «Туди, що лиш пройшов кінь», – сказав Сивенький. Виїхав на найближчий горб і побачив трьох курдів, чвалаючих в сторону аулу. «Втікають три курди, а ся тясьма каже мені, що туди переїхав лиш один їздець. Хм, ступаємо далі сею тропою». «А тепер справа ясна», – Сивенький промовив. «Три курди їхали сюди, мабуть, щоб подивитися, що діється з закопаними татарами. А почувши стріл Мортона, два схоронилися в сих кущах. Один поїхав далі, як звідун. Коли ми виїздили з чагарника, або й раніше, він побачив нас і завернув до товаришів. Бачучи, що їдемо в сторону їх аулу, вони вертають заалярмувати цілий аул. Може би ми таки завернули і поїхали далі шляхом, яким поїдуть татари?» – замітив Мортон. «Щоби на тих татар навести цілий аул?» – Сивенький відповів. «Боїтеся тих курдів?» «Я? Я боюся?» Мортон крикнув обиджений і почвалав вперед, лишаючи товаришів далеко позад себе. Виїхав на високий горб, виймив люнетку і звернув її в сторону аулу. У ту сторону чвалало 5 їздців. Звідки взялися 2 нові, зараз доміркувався, бо праворуч побачив табун коней, від котрого саме тепер від'їхали ще 2 їздці і почвалали за тамтими. То були конюхи, мабуть, якимсь сигналом покликані звідунами до аулу. Мортон став крізь люнетку призиратися табунові. Між тим над'їхала решта товариства. «Чи ви помітили що?» – спитав Сивенький, витягаючи свою люнетку. «А, мабуть, недалеко, бо тут пасеться худоба курдів. Ближче нас коні, а далі вівці. 4 конюхи покинули табуни і пристали до тих, що втікають перед нами. Голим оком їх уже не видко». «О, я ще щось бачу», – Сивенький додав, звертаючи люнетку більше направо. «Наші 3 татари вже лиш пару сот кроків від табуна. Сидять у кущах. Мабуть, дожидають ночі, щоб непомітно дібратися до коней. Все, що від'їхали 4 конюхи, влегшить їм роботу». «Але того білого коня нема в табуні. Мабуть, в аулі або вже проданий. Бо дарований ерзерумському валі. Їдьмо далі. Але не квапимося, бо ще ясний день. Аул, мабуть, уже недалеко». Аул справді був недалеко, бо по кількох хвилинах їзди побачили крізь люнетку перші хати. Щоб до аулу заїхати аж пізним смерком, станули на попас. Спекли 1/4 кози і з'їли. Полежавши ще хвилю на мураві, рушили далі. Кожний держав рушницю, готову до стрілу. Голим оком ще не можна було досягнути першої хати аулу, коли побачили, що їм назустріч їде яких 50 їздців. Більша половина мала рушниці. Товариство стануло. Курди, під'їхавши ближче, також станули. «Міркую, що ні один курд не має новішої рушниці, яка далеко б'є», – замітив Сивенький. «А з чого себе так виміркували?» – спитав Мортон. «Передусім, до полудиких народів нова зброя не так скоро заходить. Допевнила мене відстань, яку вони лишили між собою і нами. Якби мали ліпші рушниці, то, гадаючи, що ми маємо такі, були би задержалися 10 кроків далі від нас. А вони лишили тільки таку відстань,
яка вистане, щоб не долетіла куля зі старосвітської пукавки. Очевидно, гадають, що і наші рушниці такі самі. Все треба нам використати на те, щоб набрали респекту до нас. Мусимо показати їм, що наші рушниці б'ють далеко і що ми добрі стрільці. Щоби знали, що як прийде до стрілянини, то вони перед нами не остояться. Що хоч їх більше, ми одоліємо їх. А як це зробити? Стріляючи до них? Ви добрий стрілець і маєте цівку подвійну, про якусь дикуни, мабуть, ще й не чули. Як понад ними будуть перелітати птахи, а літає їх досить, стягніть на землю або й на голови курдів дві, одну зараз по одній. Мортон, не прикладаючи рушниці до щуки, підвів цівку незамітно вгору. Саме тоді понад курдами летіли якісь птахи. Севенький звернувся до курдів і показав рукою вгору. А всю мить Мортон підвів рушниці і випалив двічі раз по раз. Один птах упав перед конем передужчого курда, другий три кроки від нього ліворуч. Курди завернули і, почвалавши яких 300 кроків назад, знов станули. «Ха, бояться нас!» – Севенький сказав. «Лишиться тут, а я під'їду до них сам і розмовлюся з ними. Але зорко слідіть, що курди роблять і що я роблю. Як тільки піднесу рушницю або руку, ви до мене». Севенький пустився вперед. Курди, бачучи, що до них їде лише один, не відступали. Під'їхавши тільки, що його могли чути, Севенький крикнув: «Не бійтеся нас! Ми смирні, спокійні путники, і нас менше, чим вас. Як є між вами який ваш старшина, нехай під'їде до мене. Хочу з ним розмовитися, бо гадаємо переночувати в вашім аулі». Курди зглутилися і стали радити. По хвилині від них відстав один і, під'їхавши на 100 кроків до Севенького, станув. «Хто ти і чого хочеш?» – спитав. «Я Юсуф Паша, а вже вислужений Паша. Тепер я купець. Ті, що лишилися позаду, мої товариші і моя служба. Я хотів би побалакати з отаманом того аулу, від котрого ви над'їхали. Ти відтам?» «Я отаман аулу», – курд відповів. «Відки і куди їдете?» «Ми виїхали з Ангори і простуємо до Карсу на Кавказі». «Та сухопуттю?» – курд спитав, покручуючи недовірчиво головою. «Морем дорога коротша і безпечніша. Ми, купці, маємо орудки на сухопутнім шляху. Приймеш нас на нічліг? Заплатимо добре». Курд трохи очима не з'їв коня Сивенького. Так вдивлявся в нього. «Ти справді купець? Я ще не бачив купця, який їхав би на таким коні, на таким чистокровнім арабі. А як я цього коня купив, щоби перепродати його якому англійському лордові?» «А твоє товариство також на таких конях? Є ще один такий. Але і прочі наші коні не согірші. А що це за рушниця, з котрої стріляв твій товариш? Чи в ній сидить нечистий, що так далеко б'є? Ще й птаху у воздусі? А на що він постріляв птахи, котрих і пес не їсть? Ну, ми не знали, хто ви. Гадаючи, що то, може, степові хижаки, ми хотіли показати вам, що ви всі погибнете, ще заки причвалаєте до нас. Ну, тепер бачу, що твої люди якийсь чесний народ. Отже, приймеш нас на ніч? Ну, хоч я й отаман, то все ж таки мушу насамперед спитати моїх людей. На добавок, у моїй хаті нема місця. Отже, мушу спитати, хто прийме вас. Отаман вернув до свого гуртка, побалакав зі своїми людьми і вернув до Сивенького. «Вас шестеро?» – спитав.
Так. Отже, мої люди приймуть вас. А всі ваші коні я візьму до себе. Тебе і твоїх людей розмістимо по два в трьох хатах. Угу. Щоб легше було одоліти нас і без ніякого труда вкрасти наші коні. Савенький подумав і відповів. Наша звичка, від котрої ніколи не відступаємо, все бути вкупі. Ми і наші коні все вкупі. Вдень і вночі. У нас нема такої квартири, котра всіх вас помістила би та ще й з кіньми. То цілком не будемо ночувати у вас. Поїдемо далі. Завжди ще трохи. Поговорю з моїми людьми. Ну, може таки знайдеться обійстя таке велике, щоб вас усіх помістило. А там він знову вернув до своїх курдів. Цим разом рада була довша. Коли скінчилася, від гуртка відстав один курд і почвалав в сторону аулу. Отаман вернув до Селенького і сказав: «Знайшовся такий, що на одну ніч відступить вам цілу свою хату разом з подвір'ям, обведеним високим муром. Ви всі поміститеся в хаті, коні можуть переночувати на подвір'ю». Селенький дав товаришам рукою знак, щоб приїхали. Вони рушили вперед і вкупі з курдами почвалали далі. А в'їхали в одиноку вулицю аулу. Доми стояли по обох боках улиці. Всі були на два хлопи високі. Кожний дім виглядав як високий мур з фіртою, бо вікна в цих домах виходили на подвір'я. Похід спинився перед одним з найбільших домів. «Ось тут, у мого сусіда, ваша квартира», промовив отаман. «Газда вже вивів свою худобу, і двері відчинені. Розгостіться, як вам до вподоби. Ви, мабуть, голодні? Зараз прикажу принести вам харчів. Сусідня хата моя». «Як ласка», – звернувся до нього Севенький, «то прикажи принести нам тільки води і яких овочів. М'ясо маємо». Отаман з курдами відійшов. Севенький з товаришами, ведучи коні, увійшли відчиненими дверми на подвір'я. Коли розглянулися, побачили, що то був простокутник, обведений високим муром. Хата припирала до муру при вулиці, так що сей бік муру був одночасно фронтовою стіною хати. До хати входилося з подвір'я. Насамперед до просторих сіней, котрі служили за пекарню, а сіни до світлиці. Дах, як усі дахи в своїх сторонах, був поземний. На даху була копиця сіна. Сіно, порозкидане по подвір'ю хати, аж до заднього кута подвір'я, показувало, що раніше воно стояло під муром. Його що лиш нині, може й перед хвилиною, перекинули на дах. «Мабуть, боялися, щоби наші коні не з'їли цього сіна», – замітив Юрко. «Таки з'їдять його», – відповів Сивенький. «Якби не те, що я се сіно побачив зараз, скоро увійшов на подвір'я, був би просив отамана, щоби прислав нам. Очевидно, за гроші». Товариство лишило коні на подвір'ю під доглядом Нумана і пішло до хати. По хвилині увійшла стара баба і поставила відро з водою та кошик з дактилями й іншими овочами. Коли на своє питання почула, що гостям уже нічого більше не потрібно, пожелала їм доброї ночі і відійшла. «Тепер, – промовив Севенький, – нам треба буде добре оглянути нашу квартиру, щоби виміркувати, яким способом ті курди загадали дібратися до наших коней. Я з очей отамана вичитав, що він прийняв нас тільки на те, щоби захопити наші коні. А я знаю, яким способом. – воркнув Мортон. – Буде облога. Харчів, які маємо, ледве чи вистане на добу. Ще більший клопіт буде з водою, бо й коні мусять пити. З голоду і спраги будемо мусили здатися. – Я вже зачинаю жалувати, що не пішов за вашою радою. Треба було, бодай, не лишатися тут на нічліг, але поїхати далі. Полізу на дах скинути коням сіно. А ви промишляйте, як роздобути більше харчів і води.
або як пробитися крізь товпу тих розбійників. Мортон вийшов, але вже по хвилині вскочив назад до хати. «Зрада!» – крикнув. «Ворог вже в кріпості!» «Який ворог? В якій кріпості?» – спитав Сивенький. «Наш ворог у нашій кріпості. На даху. Я вам казав, що йду скинути сіна коням. Роззираюся по подвір'ю за драбиною. Нема. Хоч повинна бути. Ну, кажу Нуманові, щоби привів коня під саму хату і сів на нього. Нуман сів на коня. Я виліз на коня, з коня на рамена Нумана і гоп, на дах. Іду до сіна. А тут з сіна вистають дві ноги. Дві людські ноги. Ну, я зараз на рамена Нумана на землю і до вас. Ага, ну піду ж я подивитися. Сивенький вийшов з Мортоном на подвір'я. Виліз на дах, таким способом, як перече Мортон, і також побачив ті ноги. «Подайте мені вашу собаку», – шепнув до Мортона. «І самі прийдіть сюди». Коли на дах вернув Мортон з собакою, яку кликав Борзий, Сивенький вхопив ноги, що виставали з сіна, і став тягнути. Витягли Курда. Він схопився на рівні ноги і неначе здивований крикнув: «Хто ви? Яким способом зайшлися на моїй хаті?» «Коли ти газда, то яким способом ти взявся на тій хаті?» – відповів Сивенький. «Твій отаман сказав мені, що газда з тієї хати відступив її нам, що сам пішов до якогось свого родича. Або ти брешеш, або отаман. Злізайте!» «Злізти! Тепер аж до завтра вся хата наша. Не злізете?» «Ні!» Курд вихопив за поясника, замахнувся і з криком упав. То Борзий скочив на нього, вхопив за горло, і Курд впав. Борзий ляг на нього, готовий в кожній хвилині знов ухопити його за горло між свої зуби і загризти. «Лежи так, спокійно», – Сивенький перестеріг його. «Бо скоро рушишся, собака загризе тебе. Та я довго буду отак лежати?» «Позву отамана і передам тебе йому. Ти знав, що ми будемо ночувати в твоїй хаті, бо ти відступив її для нас. На те, щоби вночі вкрасти наші коні. Ще раз кажу, не рухайся, бо ця собака жартів не знає. Ходім!» Сивенький звернувся до Мортона. Він виліз по драбині, витягнув її за собою на хату і накрив сіном, — промовив Мортон, витягаючи з-під сіна драбину. «Ну, як свої ноги, так і драбину зле накрив. Тепер по цій драбині ми зліземо, але вперед скинемо трохи сіна для наших коней». «Злодії!» – крикнув Курд, бачучи, що його гості скидають сіно. «То моє сіно!» – хотів ще щось сказати, але Борзий загарчав, і Курд замовк. «Він, мабуть, сердиться, що беремо його сіно», – сказав Мортон. «Перекажіть йому, що ми не злодії, бо скрізь за все платимо. І за сіно заплатимо. Я заплачу. Мортон має гроші». «Як хто приймає свого гостя разом з його конем», — Сивенький звернувся до Курда, — «то не лише гостя, але й його коня похарчує». «Ви не гості, ви злодії», — Курд відповів. «Заберіть собаку». «Як прийде отаман», — Сивенький відповів. Мортон спустив драбину. Сивенький зійшов униз, а вже й Мортон хотів злізти, коли він, нараз глянувши понад мур, окружаючи подвір'я, станув неначе вкопаний у землю стовбур. За муром був невеличкий садок, цілий густо зарослий рожами, з яких виробляють олій. Цей садок тягнувся від муру, окружаючого подвір'я, до другого муру, що окружав подвір'я з хатою Війта. На війтівськім подвір'ї стояв на припоні білий кінь. Мортон вже відчинив рота, щоб покликати Сивенького назад на гору і показати коня, але прикусив язика. Йому прийшла гадка зробити щось на власну руку. «Ну, тепер вже не можемо сумніватися, що ми в капкані розбійників.
Севенький промовив до товаришів, коли вернув до хати. Як взагалі пустять нас, то без наших коней. Газда сей хати нарочно скрився на даху, щоб уночі злізти і вивезти наші коні. Курди, може, загадали і нас полонити, щоб дістати окуп? Газда, лежачи під собакою, вже не є для нас небезпечний. Але курди, приставивши драбини до муру, можуть в більшій силі влізти на хату з неї на подвір'я. Тоді наші коні пропали. Опісля могли би взяти і нас довшою облогою. Отже, передовсім треба нам коні взяти сюди. Сіни просторі помістяться. Все треба зробити зараз, бо за пару хвилин буде темна ніч. Коні приведено до сіней. Двері забарикадовано. Товариство повечеряло, і окрім одного, що лишився вартувати, всі полягали на сіні і скоро позасипляли. Опівночі вартував Нуман. «Що хочеш?» – спитав Севенький, коли Нуман потягнув його за руку. «Встань, Фенді! Може, й товаришів розбуди? Курди, мабуть, будуть добуватися до нас, бо на вулиці чути кроки, кілька десяти людей. Щось черкало об стіну хати. Чи не приставляють драбини?» «О, хтось уже і на даху», – Севенький відповів. А у тій хвилині на даху хтось крикнув і щось гепнуло. «Що таке?» – Мортон спитав, протираючи очі. «Напад?» – спитав отець Клементі, що також схопився. «Хтось від улиці вліз по драбині на хату», – Севенький розказував. «Борзий, очевидно, загриз на смерть газду сеї хати, повалив на землю другого курда і лежить на нім. Мусимо і ми вийти на дах, бо як їх більше, то борзий з кількома не дасть собі ради». «Ой, буде біда», – замітив Нуман. «Як борзий усмертив курда, то будемо мати діло з кровоместю. Тут панує право кривда за кривду і кров за кров». Севенький розбудив ковтюків, котрі все ще спали твердим сном. Всі взяли рушниці й ножі та вийшли на подвір'я. Севенький виліз на дах, за ним Мортон. На даху лежав у крові газда. Біля нього молодий курд під собакою. «А ти чого виліз на дах чужої хати?» – Севенький спитав курда. «Яке тобі діло до того?» – курд відповів. «То моя хата. Хата мого батька. Возьми собаку». «Не возьму. Будеш так лежати до рана. Лежи неподвижно і тихо. Бо скоро крикнеш або рушишся, то собака загризе тебе так, як загризла твого батька. Я йду спати. Добраніч». Севенький і Мортон злізли. «Я лишуся вартувати на подвір'ї», промовив Мортон. «Бо курди готові влізти сюди, приставивши до муру від улиці і спустивши другу на подвір'я». «Ну, справді, добре було би поставити варту на подвір'ї, бо гадаю, що на хату вже ніхто не полізе». В тій хвилині хтось заковтав у фіртку. «Впустіть!» – кричав. «То я, отаман аулу!» «Впущу, як ти сам і без зброї!» – Севенький відповів. «Як побачу, що маєш яку зброю, або що хто другий пхається за тобою, то стріляю. Я сам», – була відповідь. Севенький обережно відчинив фіртку, за котрою станули Мортон і Нуман, з рушницями готовими до стрілу. «Що на хаті діється?» – отаман спитав. «Ми чули якісь крики, зойки?» «На хаті були злодії, котрі хотіли обікрасти нас, твоїх гостей», – Севенький відповів. «Хотіли вкрасти наші коні. Ти знаєш, як тут карається конокрадів». «Що би то могли бути за злодії?» – отаман спитав, будь-то би здивований. «Ви спіймали їх? Що ви з ними зробили? А де ваші коні?» – додав, роззираючись по подвір'ю. «Ну, коли наш пес спіймав першого злодія, ми коні ввели в хату». «Чи хата стайня? Дорого заплатите за це, газді? А де злодії?» «Ходи», – Севенький сказав, показуючи на драбину. «Лізь за мною». Отаман поліз за Севеньким,
за отаманом Мортон. «То син газди цієї хати!» – отаман крикнув, побачивши молодого курда під собакою. «Але сам газда – небіжчик! Хто це зробив? Хто вбив його?» Сивенький пояснив, як до того прийшло. «Його смерть завинив його власний син», – закінчив. «Бо коли батько лежав під псом, він виліз на дах. Маючи діло з двома ворогами, пес міг одоліти другого лише тоді, коли загриз першого. Відклич собаку і пусти сина. Ну, як все я зроблю, то всі твої люди вилізуть на хату і кинуться на нас. Не зроблять цього поти, поки дрожатимуть о життя цього хлопця. Якби ще котрий попхався сюди, то пес загризе хлопця і кинеться на нового напасника. Отже, розумієш, що ми мусимо хлопця держати під собакою аж до хвилі, коли виспимося і будемо спосібні самі боронити себе. Значить, аж до рана? Не інакше. Все не може бути. Як його не пустите зараз, то я прикажу приступом взяти дім. Тоді всі загинете. Трібуй. Знаєш, що маємо добрі рушниці і добре стріляємо. Надобавок, як тобі миле життя цього хлопця, то не позволь нікому лізти на хату, бо з хлопцем станеться все, що сталося з його батьком. Прийди рано, то й побалакаємо. Отаман бачив, що не виторгує нічого. Отже, пішов. Ціле товариство пішло спати. Лише Мортон лишився на подвір'ї. Підійшов до заднього муру і став общупувати його. Мур був з каменя, ліпленого глиною. Мортон виймив ножа і став при самій землі вишкрабувати глину з-поміж двох каменів. Насамперед під сподом, потому по боках. Недовго мозолився. Виймив один камінь, другий, третій. Зробив діру. Камінчики, що були над дірою, відлітали, коли трохи підважив їх ножем. Мортон відкришив таку діру, що сам нею пропхався на той бік муру. За муром була гуща з рожевих кущів. Мортон взяв направо і хильцем зайшов під задній мур отаманового подвір'я. Став довбати ножем і видовбав діру. Допевнився, що каміння над дірою відкришується так само легко, як у першому мурі. Заклав діру назад камінчиками і вернув на перше подвір'я. Тут також заклав діру у мурі. Пішов до хати. Збудив Юрка і, виславши його на подвір'я вартувати, сам ляг спати. Спав лише годину. Було ще цілком темно, коли встав. Розбудив Сивенького і каже: «Пашо, а я голоден. Ще є трохи козини і кілька дактилів. З'їжте і дайте мені спати. І виспіть, бо скоро зазоріє, будемо мати роботу. Прийде напасть курдів». Сивенький відповів і обернувся на другий бік. «Я збудив вас саме для того, що козини є лише трохи і дактилів лише кілька. Як я те все з'їм, то що будете ви їсти? Що будуть їсти наші товариші? Нас славити Господа шестеро. Сумніваюся, чи курди будуть нас харчувати. Ну, заріжемо одного коня. А чим поп'єте? Води немає. Коня не треба буде різати, бо наші коні і так всі виздихають через брак води. Кажу вам, дайте мені виспатися. Ну, яку годинку? Як у сні мій дух відпочне і підкріпиться, може, щось і вигадаю. А в м'ясі ні хліба, ні води не вигадаєте. Впрочем, не потребуєте вигадувати, бо я вже вигадав. Але до роботи треба братися зараз». Сивенький підвівся і сів. «Що вигадав? Ходіть зі мною на подвір'я». Сивенький встав і пішов за Мортоном. Сей повів його до діри у мурі. «Я не лише вигадав, але й зробив. То крихкий мур. Гадаю, що найліпше буде дати коням решту води, яку ще маємо. Викришити мур до решти, так, щоби пропхався кінь. І гайда! Заки курди помітять наш побіг, заки добіжать до своїх коней і пустяться за нами,
Відстань між нами і ними буде така далека, що вспіємо втечі. Все треба зробити таки зараз, Севенький сказав, врадуваний. Ходім зігнати з сіна наших товаришів. Але що буде, як з даху візьмемо собаку? Парубок, що лежить під нею, побачить наш побіг і криком заалярмує оселю. Все справді погано. А може би Борзий зробив з ним те саме, що зробив з його батьком? Ну, хіба в остаточності. Треба буде зв'язати його, закниблювати і лишити в хаті. Чи не ковтає хто у фірту? Пішли до фірти і обережно відчинили її. Увійшов отаман, як перече, сам і без зброї. «Хлопчище все ще під псом?» – спитав. «Живий?» «Під псом і живий», – Севенький відповів. «Не пустите його?» «Не пустимо, бо ми тут безпечні тільки поти, поки він у наших руках. Ну, радше в зубах нашої собаки. Ви ж не маєте харчів, ні води?» «І він не має. Того я й прийшов до вас. Пришлю вам води і харчів на 3 дні. Як ти присягнеш, що зараз потім пустиш його, я присягаю на бороду пророка, що тоді ніхто не буде до сієї хати добиватися». «Добре», – Сивенький сказав, подумавши. «Але заки його випущу, він наїсться з тих харчів і нап'ється тої води. Гадаєш, що ми дамо вам затроєні харчі і затроєну воду?» «Ну, у вас і все можливе». «Згода». Отаман вийшов і за хвилину вернув з бабами, що двигали воду і харчі. Борзого Мортон відкликав з даху. Молодий курд зліз і з'їв все, що йому подав Сивенький. Отаман присяг, що через цілий тиждень до хати ніхто не буде добиватися, і відійшов разом з парубком. Сей на порозі фірти відвернувся і, грозячи п'ястуком, крикнув: «Ви вбили мого батька! Наше право – кров за кров! Заплатите вашою кров'ю! Хто з вас вийде на вулицю, згине! По тижневі й у хаті знайде вас моя куля або мій ніж! Добре, що маємо чим напоїти коні і на дорогу харчі», – промовив Сивенький до товариства. Юрко піде на дах дивитися, що роблять курди. Василь і Нуман напоять і окульбачать коні. Коли коні вже стояли під кульбаками і ціле товариство було готове сідати, з даху зійшов Юрко і став розказувати: «Правильна облога. Пильнують, щоб ми не втікли. На вулиці перед хатою патрулює 10 зазброєних курдів. Всі мають рушниці. А у хаті просто фірти нашої хати вибили вікно на вулицю. З вікна визирає цівка рушниці. Там засів син небіжчика. Тепер газда сієї хати». «Пильнують нас», – замітив Сивенький, «щоби ми не втікли фіртою на вулицю. Якби ми тільки відчинили фірту, посипався б на нас град куль. Їм ані в гадці, що ми маємо другу фірту, котрої ніхто не пильнує. На коні! Я з англійцем побільшимо фірту». Окрім Сивенького і Мортона, всі посідали на коні і під'їхали до муру з вибраною Мортоном дірою. Сивенький і Мортон привели свої коні під мур. Б'ючи прикладом рушниць, відкришували камінь по камені. Діра була вже така велика, що нею міг пройти кінь з їздцем. «В дорогу!» – сказав Сивенький. «Ще хвилину заждіть. Маю щось сказати». Мортон звернувся до нього. «Хтось мусить лишитися трохи позаду, щоби на всякий випадок крити від ворот. То повинен зробити найліпший стрілець». «Я лишуся», – сказав Сивенький. «Крити від ворот можете ви або я. Я стрілю так само, як і ви. Але окрім такого, що крив би від ворот, потрібний провідник. Провідником лише ви можете бути. Отже, ви їдьте перший, а я лишаюся позаду». Від улиці почувся тупіт чвалаючого коня, котрий затих перед хатою. Хтось щось голосно розказував. Сивенький, котрий вже сідав на коня, метнувся назад, на драбину
і на дах, то конюх, що над'їхав з пасовиська, розказував, що перед годиною наскочили на них три татари. Ті три, що були закопані в землі. По від'їзді чотирьох товаришів до аулу, конюх розказував, нас було також три. Два сиділи при огні, я об'їздив табун. Це й спасло мене, бо там тих двох татари закололи. Посідали на найліпші коні, інші, що ліпші, позв'язували докупи арканами і від'їхали майже з цілим нашим табуном. Я втік, щоби звістити вас про це. «Горе нам!» – крикнув отаман, котрий, чуючи гамір, вийшов на вулицю. «Злодії випередили нашу погоню, о яку годину дороги або й більше!»